Матвіївка. Кінцева маршруту номер 54. Автобуси часто приїздили сюди не за графіком, через що на зупинці утворювались великі черги, говорить місцевий житель Анатолій Вавріков. У графік не вкладалося. Припустимо, якщо він повинен о 12.10 бути, він може приїхати о 12.40 або о 12.50. Автобуси – це добре, але маршрут надто короткий. І проблема з транспортом залишається актуальною, каже жителька Матвіївки Лариса. Коли у сім'ї по 2-3 людини, ви мене вибачте. До Тернівської розвилки, від Тернівки до Пушкінського кільця або в інший бік доїхати нереально. Тимчасово обслуговуватиме мікрорайон Матвіївка Миколаїв Пастранс. Речниця комунального підприємства Катерина Стоколя скаже, на цей напрямок виділили 4 автобуси. 2 зняли з 91-го маршруту, стільки ж з 51-го. В робочу перевозку зранку та ввечері буде їздити 4 автобуси, в день – 2. Такий маршрут для того, щоб вивезти людей з того району. А там далі вони вже будуть пересаджуватися на інший транспорт. 54-й маршрут наразі вакантний. У товариства з обмеженою відповідальністю «Євротранстехсервіс» завершилася угода. Перевізник та міськрада його не подовжили. Хто повноцінно та на постійній основі замінить зазначене підприємство, стане відомо після конкурсу. Коли він відбудеться, ми запитали у начальника управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради Дмитра Попова. Керівник пообіцяв, що надасть відповідь завтра. За словами речниці Миколаївпастрансу Катерини Стоколяс, підприємство працюватиме на Матвіївському напрямку не більше 3 місяців. Володимир Степанов, Сергій Куропятник, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.